ми, громадські організації, розцінюємо ті дії, які зараз чинить обласна рада, як незаконні, оскільки ми бачимо, як, зважаючи на те, що каденція обласної ради вона добігає до кінця, і вище керівництво в цей останній момент хоче якомога більше урвати, тобто роздерибанити комунальної власності міста і громади, які ми вважаємо, що це не можна робити, ми маємо тут не дозволити їм цього зробити. Вони намагаються роздерибанити дані гуртожитки, передаючи їх в приватну власність. Ми бачимо, як вони намагаються роздерибанити аптеки, також державні аптеки, які хочуть передати в приватну власність. Ми бачимо, як вони хочуть забрати ділянку, яка належить інституту післядипломної освіти. І вважаємо, що це є незаконно. І зважаючи на те, в якому стані зараз перебуває освіта і працівники освіти, ми вважаємо, що від них не можна в даний момент забирати цю площу, їхнє житло, оскільки вони не будуть мати можливості, коли будуть приїжджати на курси, де проживати. І зараз цей час складної економічної скрути, їм буде дуже накладно шукати собі житло для того, щоб проходити ці курси. І це ще буде одним стимулом для того, щоб вчителі будуть змушені давати хабарі, щоб їм курси зараховували, так би мовити, заочно. Тому ми будемо робити все, щоб і освіта, працівники її мали де жити. І для того, щоб студенти також мали де жити в своєму власному гуртожитку, будемо боротися, щоб ці приміщення збереглися в громадській власності.